Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Прийшов час міряти патрона. Йому було 24-го півроку, рівно 6 місяців. Так, трошки поклав йому сінця смачненького. То він комбікорм уже свій з'їв. А зараз зайду до нього, поміряємо його. То цікаво, яка ж у нього в півроку вага. В принципі, ми його дуже не балуємо. Він зараз 3 кілограми з'їдає комбікорму. Ну, там соєвої макухи немає, тільки чорна 20%. Преміксу теж не даю, нічого не даю. Макушка соняшникова і пшеничка на основі пшенички. Давайте його зараз заміряємо. Заміряємо. Нашого патрончика. Тут цікаво. На. Іди їж. Ну що ти? Іди їж. Ніхто ж тебе не ображає. Не ображає ніхто. Опачки. Опача. 260 кілограм. 260. А норма в 6 місяців. 176. Ну, коротше, 250, 260. Він же може трошки нерівно стоїть. То вже таке. Просто я за те, що там вигідно чи не вигідно тримати. Постійні дискусії з приводу бичків, поросят і всього іншого. Ну, от, наприклад, бичок. Нехай не в 7 місяців, нехай у 8 місяців він буде 300 кілограмів. Нехай навіть у 9, неважливо, набирає от 300 кілограмів. Ріжемо його, отримуємо м'яса, чистого м'яса, десь 100 кілограмів. М'ясо у нас от по магазинах 250 гривень. 25 тисяч, наприклад, м'ясом собі продати людям частину. Як завгодно. Ну як може бути невигідно? Ну навіть коли молоком його отак от дорого поїти. Навіть коли я в роликах там казав, що дуже дорого поїти, дуже невигідно по селам тримати. Я маю на увазі людей, коли вони за безцінь потім перекупщикам здають те м'ясо. За себе можу сказати, ми більше з перекупщиками мати справу не будемо. Ми будемо старатися. Ну куди ти ногою заліз сюди? Ти, дурко. Мати справу з перекупщиками не будемо. Різати тільки самим. Ну, ми його плануємо ще тримати рік до наступної осені. Ну знову ж таки, як у нас це вдасться? Я навіть уявити не можу, яка це буде махіна. Це буде кілограм під 600, а то й 600 кілограмів. Отака от тушка. Коротше, друзі, дуже вигідно все робити, все тримати, коли ви це реалізуєте самі. До цього треба йти, і так треба працювати. Інакше, коли ви його здаєте перекупщикам, майже стільки він заробить перекупщик за декілька днів. Я не обесцінюю їхню роботу, переробників і ті, хто продають м'ясо, але ж, ну, друзі, рік треба тягатись, все одно це догляд, це робота, і просто так обесцінити свою працю. Коротше, якось так. Що у нас за плани, друзі? Хочемо мати таких тиличок, як цей наш патрончик. Та що ти мене збиваєш? Іди їж. Скоро я буду на тобі їздити, да? Скоро буду їздити на тобі. Кого ти там боїшся? Чи птаха, чи що? Що? Кого він там боїться? Коротше, таких як патрон, хочемо мати тиличок для того, щоб вирощувати своїх корівок. А зараз буде до вас, до людей прохання, у кого є корівка хороша на продаж або тільна телиця, ми хочемо собі придбати. Ми шукаємо, може, знаєте як,
Зараз же таке, така ситуація у нас тут на сході, капець. Може, у кого є, хочуть чи продати, чи от, ну, обставини такі, розумієте? Виїжджати люди, тримати неможливо. Батька, зараз підемо домой, додому. Можна, щоб ми перетримали, а ви потім і заберете. Ми навіть на таке, нам просто не вистачає молока, нам треба ще корова. Або у кого є, може хтось продасть нам, але в таку в розсрочку, так сказати, що ми за 3 місяці виплатили. Тому що якби хочеться гарну корову, але ж це накладно купити відразу. Тому шукаємо різні варіанти, такі пропрацьовуємо, як нам краще купити. Хочеться більш-менш нормально, тому що свої і так у нас простячки такі, що дають мало молока. Мілка у нас, слава Богу, тільна. Я теля почув. Все добре. Тепер це у неї в кінці місяця 7 місяців стільності. От в кінці місяця я її швиденько запущу. Вона відпочине. Це вона грудень, січень буде в запуску. І десь початок лютого у неї отел. Дай Бог, щоб все було нормально. Білка трошки нас підводить, у неї щось, може, в шлунку, може, щось вона з'їла, може, проблеми давно у неї такі були трошки, а зараз прям спад молочка, ми її магніт закинули, якесь інородне тіло, я так думаю, тому що все вже так передивився, якась вона така, знаєте, ну дай Бог, щоб все було більш-менш нормально, шкода убирати коровку, вона ще, мабуть, вже і тільна 3 місяці, будемо старатись тримати, але що з того вийде, не зрозуміло. Можемо її втратити, може буде все нормально, може я так побоююся. Причина спаду молока просто в тому, що сіно неякісне. Так воно нормально, начебто все, але от щось шлунок, щось таке у неї, в принципі, незрозуміле. І більш-менш от таке, як щось в шлунку, щось проблеми зі шлунком, щось там може є. Ну, коротше, побачимо. Нам треба 3-я корова, а там подивимось, якщо білкою буде все нормально, то 3, а ні, може, прийдеться її теж міняти. Ну, коротше, шукаємо корову, друзі. І дуже б добре, у кого є, щоб хто, може, знає, хто може привезти, тому що зараз їздити, у нас і транспорту такого немає, і мало кого знайдеш, ну, будемо, то понятно, що шукати, але ми то заплатимо, це ж не за безкоштовно. Зрозуміло, що дорога і привезти. Ну, не дуже здалеку, звичайно, там, я знаю, до 100 кілометрів, то дуже далеко теж везти. Коротше, нам треба корівка. Молока не вистачає категорично, катастрофічно. А, і козу. Ще дружина, з дружиною так балакали, давно хотіли нобійську козу. Може, теж ми в оголошеннях не бачимо дійних кіз. Просту нам не хочеться, а от нубійську, або молоденьку, яка кітна, чи як там правильно назвати, вагітна, так сказати. І що буде скоро там місяць, і буде народжувати козенят, і буде доїтись молодку. Але англо-нубійська, ну така от, із породних, яких попало, так сказати, не хочемо. Хочемо якісну, хорошу кізаньку, звичайно, ми купимо. Шукаємо. Може, хто знає, хто дивиться, будь ласка, номер там є у мене в описі до відео. Пропозиції, ми відкриті на ваші пропозиції, так сказати. Хочемо і кізаньку для перестраховки, так сказати, щоб ми не залишились без молока, тому що мілка уйде в запуск, а білка, я ж кажу, не розуміє я, що таке. Тому що на це вплинути неможливо. Як шлунком щось і щось там, якесь інородне тіло, на це, на жаль, ніяк не вплинеш і нічого з цим не поробиш. З таким корови просто втрачаються і на цьому все. Коротше, шукаємо. Чекаємо на ваші пропозиції, будемо у відео періодично казати, тому що нам треба. Хоч і сіна треба купляти, ну то все єрунда. Нам треба клієнтів тримати, плюс ми ще хочемо свиней, нам треба молочка. Ми плануємо цим займатися серйозно, просто по фінансах ми не можемо швидко розвиватись, так сказати. Ну, як у нас виходить, так і робимо.
стараємось, коротше, як можемо. І робота ще, і треба прийти вже до свого напрямку праці, розумієте, і якби ходімо в сарай. В процесі роботи ось така краса виходить. Там он величенька яма по коліна. Там каналізація піде. Ну там я товщу трубу знайду, поки так дві кинув. Там з вулиці треба ще буде доробити. Оце застелю підлогу. Отут десь корови стоять. І сантиметрів на 15 нижче. Ну тепер же ж тут тачкою можна заїхати. Отут метр. Ця стінка обіб'ється, буде красиво, гарненько. Чистенько, настелиться. Постійно буде сухенько і чистенько. А тут щілинки є в підлозі, воно все буде стікати. Нічого затримуватись не буде. Так що темнувато. Ну я додам сюди світла. Отут у мене одна лампочка, друга лампочка, а отам ще треба третю лампочку. Щоб оці дві, оця і отут вмикались тільки коли я на дойку і на управку буду приходити. А отам над коровами буде горіти, щоб вони їли. У свиней буде горіти. І як пристрою, то буде і там горіти. Три лампочки будуть постійно такі ватна. 5 на 7 горіти. А такі помощніше буду вмикати, коли управка, коли там буду приходити, коротше. Красота. Перемичок тут багатенько зробив. Отут перемичка. Отут раз тримається, два тримається, отам, отам. Коротше, на шлакоблоках. Гарненько. В принципі, я думаю, на пару зим вистачить. Потім можна буде, якщо щось десь заб'ється, прогніє, я по одному цвяху забиваю, можна буде зняти це все діло, прочистити знову. Ну а взагалі треба будувати нормальний сарайчик з нормальною каналізацією. Дай Боже, надіюсь, так і буде. Так що отак, друзі, працюємо. Так, друзі, ще зараз дамо сінця корівкам трошки. Насію на наступний рік обов'язково сіна свого, тому що їдять своє, аж ковтають. І, звичайно ж, від такого сіна і молоко є. Коли годуємо, згодовуємо своє. А якщо ще й люцерна, бобові, там експарцет, то взагалі буде дуже класно. В принципі, в сараї зараз дуже добре, дуже коровам комфортно. Я вже майже закінчив тут з підлогою. Бачите, друзі, якби чистити дуже зручно. Оце кожен день стараюся, той два рази на день. Ну як на роботі, то раз у день. А як вдома, то двічі на день на тачку скидаю. Тут виходить дуже зручно чистити на дошках. І тепер же ж як мілка буде тилитись, телятко буде туди на стилю і не буде ями. Буде нормально. Ну і взагалі, в принципі, ми можемо. Що ти так скрючена? Бачите, вона якось скрючується. Якось вона. Коротше, друзі, отак от вона щось скрючується і хромає на ногу. І, коротше, капець. І так за холку береш. Ну, коротше, такі признаки. Так вона апетит. Все більш-менш щось якось. Ну, але таких признаків, ну, не знаю. Може, вже від старості, ви ж розумієте, що як би казати одне, скільки корова, скільки їй років, а може вона вже дуже-дуже старувата, тому що рубців на рогах реально дуже багато. Може, їй вже більше 10 років. І вже старість просто така, так сказати. Ну, коротше, друзі, треба міняти. Єдине, не встигли. Отут треба поганяти паутину, помити ці вікна, але обов'язково доробимо. Отут трошечки набити, тому що тут теля стояв, патрон, і він їв оце одіяло таке, яке тут було набите. Ну, коротше, надіюсь, що в скорому часі ми переробимо, зроблю нормальний сарайчик, і все у нас буде добре. Плани є, дай Бог дожити до весни та працювати далі.
Так, що у нас тут? Ох ти, білка. Оце буває сінце так. Треба вибирати. Ну, а так поїлки класно, звісно. П'ють самі. Красота. І отам стінку треба оббити гарним таким блискучим. У мене є там плівка така. Фольга сторона. З фольги така товста. Я його то обіб'ю. В принципі, що вам за приміщення? Якщо дві плівки з наружної сторони, з внутрішньої, так сказати, то дуже теплий сарай, можна навіть не утеплювати. Нормально, температура тут дуже класна. На шифери там сіна настелено і брезент старий лежить. І, коротше, красота, так сказати. На, білюшка, ну подивимось, дай Боже, все буде нормально. Не хочеться вибраковувати, не люблю таке. Дай Бог, будемо тримати. Але ж, друзі, всяке може бути. Тому шукаємо третю корівку. В принципі, можна оці перемички дві прибрати. І стане отак третя корівка. І все буде нормально. Потім отам, як я вам казав, оці всі бочки приберуться повністю. Отут дороблю. Все-таки я планую встигнути. Надіюсь, я встигну. Щоб телят поставити, і тут для поросят ще зробити, отут, отут і отут трошки я ж пристрою. Надіюсь, встигну. Що тут мої дівчатка? Оцю довгу дівчинку, каплавуху. Дуже-дуже хочу на свиноматку залишити. Дай Боже, теж усе вдасться і все буде добре. Да, дівчатка? Отакі дівчатка. І водичку пішла пити. Теж оце, коли вихідний, два рази на день у них вигрібаю сюди, потім на тачечку і вивожу. Коли на роботі, то раз у день. Після нічної або після денної зміни я тут навожу порядки, ще пару годин управляюсь, потім іду тільки відпочивати. От зараз уже майже 11 година, я з нічної і ніяк не дійду спати. Ну нічого, треба іти до своєї мети, до своєї цілі, і все буде добре, як би важко не було, але працюємо, друзі. Так що, друзі, отакі от справи у нас. Дякую вам за коментарі, за підтримку, раді бачити на каналі. Ну, вибачайте, друзі, що ми не так розвиваємось швидко, як може комусь хотілося б. Ну, або хейтери, які хочуть, щоб ми скоріше, у нас не вийшло і все накрилось. Нічого, ми все одно працюємо, як би важко не було. Да, подруга? Да, ти яка подруга? О, така ти подруга. Який у них раціон зараз? Зерно, соєва макуха, соняшникова. Більше місяця вже премікс не даю, немає коштів просто його купувати. Тому поки що без нього. Да, дівчинка моя, нічого скажи. Сироватка буває періодично. Не, ну, рідко, а хочеться, щоб частіше було майже кожен день, тому і корівка потрібна ще одна. І сіно дуже класно їдять. Бачите, мало, практично немає. Я їм кожен день оці дрібні з'їди у корів з годівниці, їм накидаю, вони їдять. Оце у них раціон. Молочка періодично, сіно їдять гарненько і зерно постійно в годівниці. Зерно, макуха, соєва, макуха, соняшникова. І, в принципі, ростуть непогано, непогано. Ну, дай Боже, щоб свої були поросятка. Ну, нічого, будемо йти, як би важко не було, які б труднощі не були, але треба все одно йти до своєї мети. Всім миру, друзі, обов'язково миру, щоб все це закінчилось, це жахіття, що відбувається навколо нас. І настав день, настало світло після такої темряви. І ми заживемо, будемо працювати, аби нам не заважали, так сказати. І будемо ділитись досвідом один з одним, спілкуватись, показувати, як ми працюємо. І все буде в нас добре. Всім, друзі, всього найкращого. Успіхів вам!